Вітаю! Мене звати Дмитро Комар. Я ютуб-лікар клініки «Альфа-Сел». І сьогодні ми розглядаємо тему «Стовбурові клітини». Аутологічні стовбурові клітини кісткового мозку сьогодні використовуються як ефективний засіб для лікування цілої низки важких захворювань. І іноді є єдиним можливим способом лікування, що дозволяє поліпшити стан пацієнта та уникнути інвалідності. В Україні з 2012 року проводиться виділення та культивування мезенхімальних стовбурових клітин. Що ж таке МСК та яка його фізіологічна роль? Фізіологічна роль МСК пов'язана з їх особливою локалізацією в судинах кісткового мозку, де відбувається регуляція взаємозв'язку з периферичною кров'ю. Це своєрідний охоронець воріт кісткового мозку, що підтримує його гомеостаз. При потраплянні в організм МСК проявляють свої функції в залежності від мікрооточення. Вони здатні до самовідтворення та диференціації в різні типи клітин, включаючи остеоцити, хондроцити, гепатоцити, адипоцити, нейрони, м'язові та епітеліальні клітини. Якщо ж диференціальний потенціал МСК залежить від мікрооточення інвіво і проявляється не відразу, а приблизно за місяць-два, то імуносупресивна здатність негайно після застосування, що є підставою для використання МСК при багатьох аутоімунних і запальних захворюваннях. Більше того, їхню імуносупресивну активність відносять до конституційних, а диференційну – до індукованих, тобто набутих властивостей, яка супроводжується синтезом і секрецією різних факторів, активацією ендогенних, прогеніторних клітин і їх диференціюванням. МСК дорослого організму здатні змінювати свої антигенні та імуносупресивні властивості в залежності від стадії розвитку та мікрооточення. Таким чином, на протязі всього життя стовбурові клітини є будівельним матеріалом для всіх органів та тканин нашого організму. Отже, не варто боятися нових технологій. Краще залишайтеся з нами, дізнавайтесь нове, адже завтра настало вже сьогодні.